стосунках з рідними ми практично під час цього ковіду перейшли в режим зміни інтенсивності. Ті, з ким ми живемо під одним дахом, наші відносини стали набагато інтенсивнішими. І якщо вони були інтенсивними, то вони посилили ті характеристики відносин, які були раніше. Були добрі відносини, вони стали переважно кращими, вони стали глибшими, ділилися більше часу один для одного. Але якщо були конфлікти чи якщо були проблеми, то вони теж поглибилися. І в результаті, наприклад, ті сім'ї, де було насилля, чи ті сім'ї, де були складні відносини, вони в результаті стали сім'ями, де люди страждають набагато більше. І з іншими людьми, які не живуть під одним дахом, стосунки стали менш інтенсивними. І відповідно, раптом ми почали пропускати важливі зміни, які були в інших людях. В тому сенсі поява, наприклад, можливостей відтестувати кров на антитіла дала можливість бути в більшій зоні безпеки відносно один одного і дала можливість почати все-таки особисту взаємодію в межах, наприклад, родин чи в межах, наприклад, близьких кіл друзів. І в тому сенсі ковід посилив будь-які характеристики, які вже були у відносинах.